Спецоперація під час концерту. 3 червня у Дніпрі за гастрольним планом акустичної програми «Вечірнє сонце» відбувся концерт Сергія Міхалка. Лідер Бруто в нашому місті часто, але виступ цей особливо запам'ятається і музикантам, і публіці. Через 5 пісень концерт зупинили люди в балаклавах. Майже всі глядачі вивели на вулицю. Чи буде продовжено виступ, ніхто не знав до останнього. Знімальна група 9 каналу дочекалася розв'язки. Ексклюзивний репортаж Анастасії Фесюри. Ось так у Дніпрі починався акустичний концерт Сергія Михалка під назвою «Вечірнє сонце». Нічний клуб «Квадрат» у стані аншлагу, хоча на сцені всього троє – Сергій Михалок і двоє гітаристів. Пролунало 5 композицій, остання 12 мавп. Після неї у клубі почало коїтися дивне. Був концерт, шел все спокойно, пели песни, было весело. Потом вышел парень на сцену вот к Сергею и сказал, что будут проводиться оперативно-розыскные мероприятия, и попросил выйти из зала. Люди якісь в масках стояли и в балаклавах, як це зараз кажуть. Вийшли, вивертайте кармани, вивертайте все, якісь як бандюки в якісь. Ну, знаєте, як 90-ті. Ну, мені це не подобається. Ну и лица похожие на следователей, я так думаю, были. Как только все закончится, нас пригласят обратно, надеемся на продолжение концерта. До натовпу вийшов продюсер Бруто Антон Азізбекян. Скажи чесно, будете или не будете? Так вот я хочу закончить, продолжить и закончить. Концерт обязательно продолжится. Максимально быстро, пока дышите свежим воздухом. Ну, максимум через час. Ну, я ж, может, не знаю. Під час обшуку на виході особливо обурені фанати встигли викликати на місце наряд поліції. Патрульні прибули досить оперативно, кілька хвилин намагалися зайти до приміщення та ідентифікувати людей у балаклавах. Ми не знаємо, хто ті люди, розумієте? Зараз під'їде ще патруль, і ми зараз все виясняємо, уточняємо, що взагалі відбувалося. Чому людей, які там відпочивали, таким образом вигнали, да, і... То есть, так как люди говорят, там проверяли вещи личные. Тим часом всередині приміщення залишилося 20 людей. Їх не випускали під приводом обшуку. Стурбовані родичі телефонували мимовільним заручникам. Втім, пролити світло на ситуацію це не допомагало. Місцевому техніку вистачило кмітливості пробратися через гримерку до чорного виходу. Я на волі. Нічого, нікого не впускають, не випускають. Бог знає, що відбувається. Нічого не говорять. Дверь закрыта стулом и все. Ну вот я благо через гримерку петляну. Серед затриманих у приміщенні опинилася журналістка і два оператори 51-го каналу. Їх не випускали навіть після обшуку. Було підозрення в кражі мікрофона з самого заведення. Попросили остатися, сказали, що проведуть досмотр. Но ми тут вже стоїмо минут 40. Я їм позвонив, досмотр не проводять, а в залі как бы, какая-то проверка проходить. Тобто вони і ще 20 чоловік стоять там. Держат. Удостоверение вроде показали, сказали, стой здесь. Нарешті терпець урвався й самим музикантам, які вийшли до своїх шанувальників. Під гучні оплески та вигуки «Сережа, давай!» Михалок продовжив концерт прямо на сходинках клубу. Воїни світа, воїни добра, охороняють літо, б'ються до утра. Воїни добра, воїни світа, джареста парай. Імпровізований опен-ер усім прийшовся до смаку. Окрім того, під розміщеними на ресурсах 9 каналу відео багато хто хвалив Михалка за сміливість і повагу до шанувальників. А причина маски шоу прояснилася тільки наступного дня. У вересні минулого року до Дніпра із концертом приїжджав гурт «Карна». Його лідер – звукорежисер гурту «Океан Ельзи» Владислав Ярун. Тоді в нього зникла ціла купа обладнання і сувенірної продукції. Поцуплені речі якраз і вилучили під час обшуку. В рамках расследования уголовного производства по признакам части 1 статьи 185 был проведен санкционированный обыск в одном ночном клубе на территории Днепропетровска. Это были сотрудники полиции, спецподразделений, также сотрудники АНД района и сотрудники прокуратуры. Мы приносим извинения фанатам группы, а также самой группе за то, что совпало проведение следственных действий непосредственно с концертом. Вилучили навіть пакетик марихуани, який хтось тихенько залишив у клубі під час оголошення евакуації. Таким чином і глядачі, і музиканти стали учасниками спецоперації. А продюсер гурту запевнив, що бажання відвідувати Дніпро від цього не зникло. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.